закріплює, щоб воно не розплуталося. Тут можеш підрізати трошечки і закріпити пальцем, притримати і накручувати знову новий слой. Картонні форми сердець, дерев'яні палички, різнокольорові нитки та стрічки – це матеріали, які потрібні для виготовлення символу Дня закоханих. Відштовхуємося від того, що дітям подобається, яка в них фантазія. В середньому, щоб виготовити, потрібно десь 15-20-30 хвилин, але в залежності від того, яким декором прикрашати. Учасниця майстер-класу Дарина Сурник на подібному уроці вперше. Каже, вдома і сама займається хендмейдом. На майстер-клас прийшла, аби виготовити подарунок для близьких. Я хотіла б навчитися тут якогось майстер-класу, щоб зробити валентинку, подарити своїм рідним або просто використати для декору. Ще одна учасниця майстер-класу Каріна Гринь також вперше відвідала такий захід. Зізнається, подобається виготовляти подарунки власноруч. Хочу 3 серця – мамі, бабусі і вчительці. Класний керівник 5-го Г-класу середньої загальноосвітньої школи номер 24 Лілія Михайлова сьогодні на урок з виготовлення сердець з ниток у позаурочний час залучила 20 учнів із 34. З працівниками бібліотеки філії номер 10 співпрацюють кілька років. Лілія Михайлова каже, щоразу бібліотекарі готують новий майстер-клас. Ми отримуємо тут дуже велике задоволення від самої роботи, від атмосфери і від того, як вони кожного разу готуються, і наскільки це якісно, і наскільки корисно для малечі. Майстер-клас не домовляємося наперед, тобто для нас це завжди така несподіваночка. Уроки хендмейду у бібліотеці філії номер 10 проходять кілька разів на рік. Нинішній відбувся цьогоріч вперше. Щомісяця тут збирається творчий гурток, який діє при книгозбірні. Майстер-класи безкоштовні, участь у них може взяти будь-хто. До різних свят ми з діток запрошуємо та виготовляємо різні ось такі подаруночки, щоб вони могли привітати своїх рідних, близьких своїми виробами. Мета цього заходу – це насамперед згуртувати діток. Наступний майстер-клас у книгозбірні відбудеться напередодні 8 березня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.